Міжнародний день людей з інвалідністю відсвяткували у громадській організації для людей з особливими фізичними потребами «Валенсія». Організація об'єднує більше 100 учасників. Разом вони займаються прикладним мистецтвом, музикою. Вже 4 роки підтримує організацію керівництво кондитерської фабрики «Валенсія». І цього дня вони не залишили без уваги членів організації. Передали їм солодкі подарунки та найкращі побажання. У свою чергу члени організації подарували їм вірші. Это сбыться должно, эта встреча важна. Две Валенсии, становитесь рядом, а причина одна. Поделиться любовью, добротой поделиться. И сегодня дано мечте осуществиться. Представники громадської організації кажуть, керівництво фабрики приділяє їм багато уваги і протягом року. Первой ласточкой добра и милосердия у нас является Артем Семенец. Вот первый стол и первый стул, это он привез сам лично, и огромное ему спасибо. Первый мешок церезита, это тоже с его подачи было. Вторым человеком, который является самым лучшим спонсором, или вернее самым дорогим для нас человеком, которого наши члены общества окрестили крестным отцом. Это батечка Николай Андреевич, депутат городского совета. Огромное спасибо всем остальным, которые неравнодушны к нашим бедам. Солодкі подарунки від кондитерської фабрики «Валенсія» отримують і члени організації, які не змогли прийти на чаювання. Крім того, від громадської організації директор кондитерської фабрики отримав подяку за підтримку.